У мене просто нема слов, ребята. Молодец. Выгнала его. А ты, козе, обнаглел. Женское место занял. Да, ты мой кореглазый, черноокий. Як ты меня внимательно слушаешь. Петя, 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 Петя. Такий умный петух. Такий умный петух. Вот и мамочкина. Мамочкина курочка. Да. А ви там яйцо покладок розтарабанили, роздавили или ні? А? Це кури породи брезе, брез гальци, французька куриця. Цю селекцію нам подарила Маріна з Германії. Подарила нам яйце. Ми її заінкубірували. Вилупились вот эти цыплята 20 ноября 22 года. Сейчас у нас 4 мая 2023 года. И у нас есть тоже вот такие маленькие детки. Вот этого петушка и вот курочки. И тоже с вот такими вот сильно черными глазами. Вот такими крупными черными глазами. Петух цей очень умный. Вот они находятся отдельно, цей петушок и ця курочка. Отдельно от всей птицы. Вот и вечером в сарай в курятник заходят они сами последние. Содержатся отдельно от моих мини-мясных и от бресов украинских. И я, как его зву, кажу: Петя, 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 Петя. И він йде за мной за руками. Да и все время, как я отснимала зимой, как они у меня выращивались в помещении, то это курочки были ручные. И курешечка ручна. Да? Эти кази, мы тут живем у Лены на природе. Тут, думаю, такие всякие снасти мордасти спрятані. Курехи живут у нас ближе к природе. Ольга моя Николаевна пошла сапать. Тайга пошла. По огороде Ольга сапає. Це мій участок приусадебный. О, це малинка. Це, що я їй розказувала, що 4 рази на сезон роди. От. Горошик, малинка, кукурузка і люцерочка. Зараз я піду люцерну буду косити. От там стоїть кошолка, серп. От кошолка, серп. І тут я трошечки вже викосювала для цыплят старших помісних, які вирощую на м'ясо. То цю люцерку, яка молоденька була весною висаджена, я її скармлю зараз цыплятам. І відео вам загружала, там показувала, як раціонально використовувати зелень. Ось так. Що, вигнала тебе, да? Вигнала тебе? Да, Петя? Вигнала. Ну, тут айва есть. Таке дерево, як їм притінок. Ось такі отже вцепилися плоди айви. Айву я дуже люблю. От. Там кормежка, водичка і корм для них. Їдять вони той же самий корм, що їдять і мої перепела. Навіть туди їм люцерочки трошки підрізала. Ось такий от корм. Сюди приходять вороб'ї, прилітають, приходять і починають їсти. Но навіть вороб'ї не зря їсть цей корм. Вороб'я ловить
кошка моя Ася, у якої есть два уссурийских маленьких тигренка, котенка. Один макарончик и друга кошечка Тера. Показываю особенно ее, вот айвечка красива. Кропить надо его, надо кропить, чтобы мати плоды хорошие, надо дерево кропить. Так, ну что вы там? Все, страсти мордасти у вас тут будут. Як говорится, у меня просто нема слов, дивлячись на цих животных. Які вони все-таки прекрасні. Юки, Юки, Юки. У нас тут ще сторож є. Це собачка, яку приобрели в городі Первомайському во дворі, во дворах. Біла така, Юки. Про неї теж дуже багато розказував себе на каналі. Так, ну що ж, курочка, несися, яєчко, нам яєчко твоє важно. Да? Петя, Петюнька, Петя. Красивий парень, гляньте, які в нього надбровна дуга, брови які, глаза, клюв правильної форми, гребінь. Прекрасный, правильный гребень. Если есть вот такие вот хорошие сережки. Было всего лишь два петуха и курица. И мы из двоих выбрали одного. Он первый за кукурика у нас. Первый был такой активный. И он, слушай, как я с ним разговариваю. Мне кажется, что я этого петуха резать не буду. Я его кому-то подарю, ребята. Если он мне уже не нужен будет, он отдаст свое потомство. И я его, скорее всего, что подарю кому-то. Резать не буду. Я дивлюсь його глаза, це просто чоловічі глаза. Вони чорні і чорний зрачок такий. Дивиться на курицю свою. Мочки от на ушах. Хороший, правильний цвіт, правильна форма. Клюв у нього правильний. Вообще шикарний петух. І по спині, і по хвосту. І лапи в нього правильні. По цвіту. Бачите, темні лапки. І пальчики всі хорошенькі, ровненькі. Да, я про тебе говорю, про тебе. Ну, такий інтересний. Ну, вообще правильний петушок. Так що, Марина, Віктор, вас благодарю за такий от щедрий подарок для нашого хазяйства. І курочка, кукочка, яка занеслася в 3 місяці. Ну, є у нас потомство. І ми продублируємо, побачимо, чи це така селекція, тобто така лінія, що вони в 3 місяці, ровно 3 місяці вона залила яйцо. Є відео у мене на каналі, дивіться в плейлісті «Бреси». Або може спровоцировала то, що птиця взиму знаходилася в перепелятнику. В перепелятнику там 24 часа в сутки включен світ, і плюс, що там було тепло. Отаплювали ми перепелятник іскусственно, тобто тим пам'ятом від перепілов. Тобто в перепелятнику було дуже тепло, як в домі. В домі навіть у мене було 18-20, а от в перепелятнику було там 25-27, ну менше 23-25 не падала температура. Може і за цього, що було тепло, спровоцировало на різке созрівання. Тобто хороші умови содержання були для птички. От вона, хазяєчка, сельодочка, я нанайкала сельодочка, в неї грудка така широка, я різала петуха, їх було в мене 2, одного зарізала, вам показала. Якщо мені не зміняє пам'ять, по-моєму, 2600 було в чистому весі, тобто тушка без нічого, без очищена, все чистіше, без ніяких других там. Даже внутрі легкі вибираю, я все вибираю, без потрохов, тобто я показувала все, який вес. Який вес був у петуха і самої форми. Тобто є хорошо, ярко виражена, правильна грудина. Він не то, що у мене було з українського бреса, як я і говорила раніше, я вам наглядно показала, що яйцо, яке приобреталось на території України, воно йде 2 ліній. Французька селекція і німецька селекція. Аналогічно, зараз столкнулися з тим, що у нас є в хазяйстві
мускусная утка белая, и тоже есть немецкая селекция, французская селекция. Различия, конечно, видно. То есть французы, они не дают стики того мяса, не дают формы мяса, тушки мяса и вес. То есть даже может быть и полкилограмма на петуху в минусе. Вот, полкилограмма 700. То есть если, к примеру, у вас есть бресы и вы режете их мясом, они будут там кило 800, кило 900. Такого ж самого возраста, при таком самом содержании, режу я, например, петуха в таком же самом возрасте, но у цей немецкой селекции, то, конечно, він плюс полкилограмма в среднем, скажем, да, плюс. И красиво, конечно, без киля ця тушка, вот, красиво тушка, то, конечно, если выращивать для себя и считать, как по рентабельности, да, по конверсии, если считать вот соотношение, то, конечно, лучше держать, например, 10 вот таких вот, чем немецких лучше 10 держать, чем держать уже 15 вот французов. Ну и тоже, откуда, к примеру, скажете, откуда я знаю, какие там брест и брест, заводчик не акцентировал, что-то так. А так же самое я покупала на территории Украины, я со всех частей Украины у первоисточника брала яйцо. То есть те люди, которые привезли его из-за границы. Ну, то есть они даже и не акцентировали, не понимали, они завезли брест, а какая это селекция, им, как бы сказать, без разницы. Почему так я отношусь до этого скептически? Вот, потому что я веду племенную работу с перепелами. Вот у меня перепел белый, техасский, мясный, утяжеленный. И в перепелах это дуже хорошо видно. И так же самое, как я и говорила в предыдущих видео. Кормить перепела українського техасця, да, який дає в живому весі 350-380, може екземпляри 400 грам в живому весі техасіс, який є на території України. І ціна його гривня 2-3 гривні. Ілі вирощувати м'ясного утяжеленого. Но він в стандарті техасец іменно моєї селекції, який в весі 500 грам, 600 грам, то і вважайте. Конверсія корма, соотношення к м'яса і що рентабельно. Це не на промишленому, не на якому собі бізнесі. Це вважаємо, що ми в повній не переплати за корма и помещение на содержание. То есть мы получаемся всегда в шоколаде, в выгоде. Нам это выгоднее. Нам это выгодно. Вот именно мне это выгодно для моей семьи. Вот. Ну и также излишки инкуб яйца мы можем только реализовать. Молодняком ничего не продаем. Мясом это крайне-крайне-крайне редко. Крайне-крайне редко. Вот так. Вот у нас вот такие есть экземпляры. Я думаю, в этом видео дала вам информацию на будущее, кто будет выращивать, кто будет заказывать птицу, то есть заказывать инкуб яйцо. Но все равно многим это не объяснить, только через ваш опыт. Вы можете заказать в одного человека яйцо. К примеру, я раньше в 2018-2017 году яйцо бресов приобретало 60 гривен яичко. Сейчас отснимаю видео 2023 год, и цена яйца с моего хозяйства 50 гривен. Плюс я даю бонусы. Бонусы могу дать и там и от 10% до 50%. Це в мене просто в цьому году так. Як буде далі, ніхто не може сказати. Як нам продиктують от такі потоки енергії, так ми будемо і працювати в нашому господарстві. Тобто ви розумієте, да? Заказувала я 4, 5, 6 років назад 60 гривень яйцо. Зараз я його продаю 50 гривень яйцо.
Если здесь есть дешевле, ну, если вам просто надо этикетка, что это брез, и просто брез, и яка разница там, но вы только через свой опыт, вы побачите уже на своем опыте, что прокормив, вложив фінанси, да, в яйцо ви проінкубірували, а в результаті ви получили недобор до того, де ви дивились мої відео, дивились мого бреса, як о породі давала я інформацію. В результаті ви получили бреса, а він зовсім такий. Ну, можна будуть вам сказки розказувати, що там корма ваші, да, корма, звісно, теж вносять свою корективу. Содержання теж, якщо ви там сильно їх приглушили, наприклад, випійками, то есть десь щось не доїло, не добрало, і воно виходить отакий от результат. Ну що, убіжали ви опять на гніздо, на яйцо, на гніздечко. Ну, тут вони у мене під навісом знаходяться. Ось так. Тут їм хорошо, спокійно. Поки так. Поки так. Ось такі наші робочі. Петя, Петь, подивись на мене. Петюнь, Петенька. Петя, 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 Петя. Петя, мій мальчик хороший, мій мальчик хороший. Ну нічого, цей Петя поработає. Це у нас не ну, можна сказати, із іностранної німецької селекції. Це у нас не тільки петушок і курочка. В мене буде уже на 2024 год три лінії буде бресов. Благодаря Марині, Віктору, є яйцо, проінкубірували, є цеплята. І далі вже Лєнині дійства. Уберегти, виростити цінні екземпляри. Так що, якщо дивитись мене зараз, я знаю, що любопитні заводчики є, наблюдають за несколькими заводчиками. Вони себе не ідентифікують, що вони тут дивляться, але у мене є такі... У мене є такі таланти, ребята, що я можу читати ваші мислі. Ось так. От. У кого є такі таланти? Хто може читати мислі на розстоянні 400-600 кілометрів? Пишіть мені в коментарі. Так, ребяточки, всього вам доброго. Ольга у нас зараз при роботі. От ще нас жде клубника, дуже багато роботи. Сьогодні 4 мая 2023 року. Сьогодні повнолуніє. Повнолуніє, держим потоки правильно, енергетично, не розрушаємося і не розрушаємо ізвні, вокруг себе, навіть оболочку свою. От, і сьогодні нічого садити не можна. Ну, це ми зараз посипаємо. Переработка, уборка.